Вітаю вас у нашому арт-ефірі. Мене звати Маріель Славська, і сьогодні пропоную поговорити не просто про творчість. Хочу поговорити про те, коли майстер робить такі речі творчі, які приносять користь суспільству. У нас в студії авторка еко-аксесуарів Віта Афоніна. Вітаю. Здравствуйте. Дякую, що прийшла. Спасибо, що пригласили. І сьогодні ми приготували, як і зазвичай за традицією, сюжет. Пропоную подивитись на екран. Почати життя наново і знайти у ньому місце для творчості. Из Донецка я уезжала, ну так, в глубоком стрессе, и мы попали под обстрел, и меня прям вот в таком состоянии я уезжала, и мы уехали, где-то полгода прожили в Криму. У себе в рідному місті Віта займалась волонтерством, і кидати благодійність не хотілось. Я продовжувала займатися написанням грантів. Тобто я вже в Донецьку цим займалася, как бы могла дистанційно працювати. І я продовжувала дистанційно писати гранти на фінансування приюту для животних. Я на той момент там працювала. Тому після вимушеного переселення Віта хотіла продовжувати допомагати, приносити користь. Це у неї в крові. Соціальне підприємництво для цього – ідеальний варіант. Производится, например, рюкзак. Есть какие-то затратная часть, это пошив. Средства, вырученные от продажи, до 30% направляются на благотворительность. Таким чином, творчість стала не тільки заробітком, участю в благодійності, але й певною психологічною терапією. Відновлення після шоку, який довелось пережити із початком війни. Місяця два я вдома восстанавливала, зробила рамочки для фотографій. Прям до 3 годин ночі там щось сиділа, ліпила, от прям творчество мене восстанавливає. Ти навіть зараз я заметила, тоді я не заметила, що я восстанавливалась так. От зараз я замечаю, що якщо у мене якийсь стрес або щось, я починаю творити. Віта Афоніна твердо вирішила, що буде шити. На шляху до мрії її не зупинила необхідність опанування по факту нової професії. Я поняла, что я буду, хочу производить сумки, рюкзаки. Шить я вообще не умела. Ну, все слово совсем. Ну, как бы вручную, может быть, там, да, там, носки зашить. Первый рюкзак шила 3 дня. Не могла понять, куда и что. Теперь, как бы, это намного проще, и мне прям вот нравится. Сьогодні це професійні вироби. Якісні та яскраві. Шопери, рюкзаки, сумки. У меня основной упор, наверное, на индивидуальный пошив. То есть человек может прийти и сказать, вот хочу вот такую картинку. Я, конечно, 2 недели там могу стрессовать, я не знаю, как ее пошить, я постоянно думаю, ищу там. Но в итоге мне нравится сам процесс вот сделать то, что на картинке, плюс, опять же, свое творчество, конечно. Але це не просто речі під замовлення. Всі вони створюються з одягу, який був вже в ужитку. Сорочки, джинси, куртки. І важлива задача Віти – не скрити це, а навпаки – підкреслити народження другого життя. Допустим, в куртки, да, от треба пошити рюкзак із куртки кожаної. А на куртці є якісь інтересні, ну, наприклад, інтересні якісь деталі, да? І от мені би хотілося їх відобразити як-то на тому ізделі, щоб зрозуміти, що как бы, вот така от була куртка, і тепер нова життя, вона от в рюкзакі. Є ще й екологічна складова, яку переслідує Віта Афоніна, використовуючи у якості сировини для пошиву вживаний одяг. В связи з тим, що я працювала в приюті, от як-то для мене була больна тема тестування на животних, мясоедство. И я вот сейчас не хочу покупать новую кожу, потому что если новая кожа, это значит там новое убийство и так далее, да? Окрім любові до екології та собак, у творчості Віти спрацьовують ніжні почуття до переробок. Зараз цей напрямок називається ресайкл. Мені подобається це, от переділки, от ці от мебель з поддонів, там умивальник із медного таза. Ну, це прямо от моє. Зараз також є спроби у цьому напрямку. Створення лежаків для собак та корзин для іграшок з джинсів, ганчірок для швабр, зрушників та халатів. Тому у майбутньому Віта планує розширити напрямки виробництва. В ідеалі, от ідеальна моя картинка – це творча майстерська з магазином. Тобто це має бути, от заходиш, це має бути магазин з ізделями апсайкла, да? Тобто щось переділане, або навіть мебель. Вот мне нравится очень там мебель из поддонов, мне прям это ах. И потом туда дальше проходишь, и там мастерская, там же, где уже мы творим, где мы шьем, где мы что-то там делаем. Поки Віта ще не має власного шоуруму, шиє на дому. Просто хожу, ну что-то хочется сделать. Я сразу начинаю там открывать свои шкафы, там какие-то ткани доставать, что-то там, я не знаю, компоновать. А сама не знаю,
знаю толком що, але прям хочеться, прям от чешуться руки. Як же це круто, коли сходяться всі пазли, робити те, що любиш, приносити користь суспільству і отримувати неймовірну насолоду від вгамування творчої спраги. Знаєш, мені завжди цікавіше, поки йде сюжет в студії, дивитись не на екран, а на обличчя героя, який дивиться сам на себе. І бачиш його сльози в очах. Да, чому? Да, да. Ну, я вспомнила, на во-первых, приют, там були кадри з приюта, от ця прошла життя, яка нам була, там все-таки часть серця там осталась. В будь-якому випадку, це там, ну, мені болить, звісно. Мені болить не за містом, а от іменно за приютом, за тими дівчатками, які залишилися. Діяльні собачки. Да, так? Да, там у нас була бурна діяльність, ми участвували і в городських мероприятиях з собаками, ну все було дуже круто. Поки ми записували цей сюжет, багато разів звучало «хочу бути корисною», «хочу приносити користь», «користь корисною». Чому? Чому для тебе так важливо приносити користь? Я об этом думала и пришла к выводу, что хочется оставить след в истории. Но, знаешь, не как потребитель, как паразит, который пришел для просто потребления и все, а что-то вот полезное, чтобы тебя, знаешь, на похоронах вспоминали. Вот она не зря прожила эту жизнь. Вот что-то такое хочется. Ну, добре. Але ж, в принципі, гарними речами, як якісь видатні там дизайнери, художники, теж можна увійти в історію. Але для тебе важливо користь суспільству, людям приносити. Да. Відчуваєш щастя від цього? Що це за почуття? Ну, удовлетворення, мабуть, да. Щастя, да. Тобто це такий поклик душі, да? Тобто ти, якому ти не можеш відмовити? Ну, да, можна і так сказати. За умовами нашої програми, кожен гість приносить знакові для себе речі в цю студію. Бачу тільки дві речі. Третя не знайшлась? Ні, третя є, третя от сидить. Ага, та маленький сюрприз. Хто це такий? Це Принці. От, я почну, мабуть, з неї, да. Принці, вона дуже для мене знакова. Во-первых, потому что она из приюта, из моего приюта, где я работала. Тобто приїхала звідти, так? Да, да. З Донецьку. Да, да, да. И, во-вторых, она ей столько же лет, сколько АТО в Донецке. То есть мы ее взяли, я ее взяла из приюта накануне как раз, и она с нами пережила все. И вот такая знаковая она для меня. Она такая тендитна, такая хрупкая, такая маленька. Да, да. А це якось асоціюється теж, можливо, із незахищеності жінки, ну те, що довелось пережити, як вимушена переселенка. Ну, ти кажеш, що асоціюється скільки АТО, стільки і собаці, але її образ, вона така дуже тендітна. Чому саме вона асоціюється з цим? Ні, це, мабуть, більше, знаєш, це більше про те, яка життя там була. Ну, то есть, вот больше про это, больше про то, сколько это длится, вот, как-то так. Я думаю, что она схована в якийсь вироб, это что таке? Это я слинг ей пошила, я его просто сейчас, да, вот она тут лежала, да, ну, это слинг, вот как мамочки носят детей, вот, для собаки. Прикольно. Я пошила, мне как раз надо было, мне еще ребенок. Маленькие. И, соответственно, путешествовали, и как-то неудобно. Тут ребенок, тут собака, надо же как-то их всех собрать до кучи. Вот. Я ее сюда повесила, и как бы вообще... Тобто вона мерзне, да, и треба сховатись? Ну, мне ее надо держать, так бы мне ее в руке пришла. Она, конечно, вообще ничего не весит, но просто... А так просто удобно. Тут ребенка, тут собака. Тут творчий підхід до вирішення. Да, из капюшона пошита. Кофта была якась, да? Да, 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 рубашка была, из капюшона пошила. Класно. Добре. Тоді перейду до наступної. Второй – це колон. Ще подивлюсь, покажу Коко Шанель. Глядачам. Вот. Это, наверное, больше про что-то, какая-то мистика. Он у меня давно уже, мне его подарила подруга. Ну, я выбирала этот колон. Угу. Вот. Но тогда я еще не шила.
Ну, то есть не было, что я там шью уже рюкзаки, это было давно. И мне немножко ассоциация с какой-то мистикой, знаешь, что я сейчас, вот, ну, как бы, да. Коко Шанель дизайнерка, я авторка, да, вот, ну, что-то вот такое. А до того, коли з'явився у тебе цей кулон, ти мріяла про кар'єру дизайнерки? Ні. Але зараз чітко говориш, що хочу в цьому напрямку залишити слід в історії. Я самого... Ця жінка залишила слід в історії. Я з самого дитинства мечтала бути дизайнеркою. Ага. Я шила. Ну, шила вручную, наскільки я могла. У мене були барбі, я їх обшивала, там я шила. Вот. Потом рисовала модели, и, ну, как-то вот мне кто-то сказал, что, ну, дизайнеров много, вот, и как-то вот отбилось оно, и сейчас я все равно к этому пришла. Знаєш, мене дуже здивувало, коли я дізналась, що до того, як ти почала шити рюкзаки і сумки, ти сказала в сюжеті про те, що не вміла шити від слова зовсім. А при тому, що сумки, рюкзаки – це, наскільки я розумію, доволі складні конструкторські такі, ну, речі, які не кожен сяде і прямо зробить. Плюс ти працюєш шкірою, тобто це складний матеріал. Ну як так? От геть не шила, невже зовсім нічого не пов'язувала? Можливо, в дитинстві щось було таке? Мені бабушка шила. Угу. Тобто вона там віртуозні речі творила, прям от із мамини якоїсь кофти з великими рукавами. Був гарний приклад, так, виходить? Да. І я шила, але я шила вручную. Тобто, наскільки я могла, я вручную шила, не на машинці. Для мене машинка – це було, ну, щось от страшне взагалі. Ну, мені не вийшло, воно там путало все. А, тобто, осознанно я пришла к тому, что начала шить вот сейчас, там года полтора назад. Мне надо было пошить рюкзак. Я думаю, ну что, я сяду и пошью. Ну, три дня шила, ну ничего, пошила. Вот. Ну, сложно, да. Ну, але зараз, ну, береш в руки ці вироби і розумієш, що воно виглядає як фабричне. Ну, як це можливо для людини, яка ніколи не шила? З практикою. Практика, да? Конечно. А, можливо, шила лялькам в дитинстві? Шила. Ну, шила. Не на машинки. Вручну, так? Вручну, да. Всі. Бо є дівчатка, знаєш, які люблять наряджатися в дитинстві, бути самими моделями, на себе щось придумувати, одяг який, бути такими дизайнерками. Бо дуже часто гості, які до нас приходять, виявляється, що дійсно саме в дитинстві лежало цей початок, тобто це зерно, яке було посаджено. І дуже часто якраз воно йде з дитинства. Да, я ж говорю, я шила все детство, я грала в Барбі до 13 лет. У мене всі Барбі, Кенни, вони у мене всі були обшиті, я їм шила все. І вместе з бабушкою шила. Тобто вона мені допомагала, де я там чого не могла. Вот. А потім от як-то це відійшло. Вот. І прийшло це через, ну, года два назад. Це прийшло, коли треба було пошити. А до того, як ти стала шити, до того, як ти навіть стала ще раніше, до того, як ти зайнялася волонтерською діяльністю, роботою в приюті, до цього ким ти працювала, яка була професія? Я по образованню маркетолог. Угу. Работала на телевидении маркетологом. Колежанка. Піарщиком, да. І 5 років проработала. Угу. І потім ушла оттуда, мабуть, поймала емоціональне вигорання якесь. І вдома, да, я месяца два, наверное, вообще не работала. Это там рамочки там творила, делала. Мне там как-то. Ну, а сьогодні ця професія, тобто вона геть інша, да? Маркетолог. Але я так розумію, для того, щоб просувати себе в будь-якій сфері творчі, ну, тому що мало зробити гарний продукт, його треба продати. Хтось колись сказав, що продукт сам по собі нічого не вартує, його треба ще продати, правильно? А тобі допомагає твоя професія? Очень. Сейчас мало бути одним дизайнером или автором чего-нибудь. А що ще потрібно? В моєму случае фотографом, в моєму случае швеей, в моєму случае и маркетологом, и СММщиком, то есть человек-оркестром надо быть. Вот. То есть совмещать в себе много разных специальностей, либо же нанимать какую-то команду.
Вот. Але то, для цього потрібні великі вкладення. Да, поэтому, так, если не можешь позволить себе команду, значит, вот осваивай, пожалуйста, профессию. Это постоянный рост, обязательно нужно учиться, конечно. И ты вчишься? Да. Да. Яким, да, чином? Ну вот закончила я недавно от благотворительного фонда «Час служит». Они делали по предпринимательству курсы для переселенцев. Вот как раз это сертификат о том, что я его окончила. И в рамках этого проекта я получила грант на покупку промышленной профессиональной машинки швейной. Я якраз хотіла запитати. Тобто ти переселенка, якій довелось починати життя наново, так? І це дуже складно, тому що потрібно шукати житло, потрібно шукати нову роботу, знаходити себе на новому місці. І не так, як людина планує, хотіла, йшла до цього, так? А взагалі на це не розраховувала. І в будь-який бізнес, в будь-яке виробництво, тому що ми тут говоримо не тільки про творчість, а ще й про те, яким чином все-таки у світ це дати, так? Потрібні вкладення, потрібно з чогось починати. Тобто, виходить, що твої знання написання грантів для притулку, так, для собачок, знадобилися, і ти ними скористалася. Як це відбувалося? Ну, для сертифікату, обучення, і я в рамках цього проєкту, у нас були випускні роботи, тобто ми презентували свій проєкт, я вже туди прийшла з проєктом сумок, рюкзаків. И по итогу там 5 или 6 человек получили вот эти, нас около 35 или 40 человек всего проходили это обучение, и 5 или 6 человек получили вот эти вот гранты, мини-гранты. Тобто финансирование, правильно? Да, мини-гранты на, ну, на развитие. На развитие их. И тобі це дало можливість поштовху такого нового етапу, так? Більш, да, конечно, якогось серйозного. Конечно. Що дала ця машинка? Я раніше шила на бытовой машинке. Так. То есть все мои работы отшивались на бытовой машинке. Бытовая машинка не, ну, у неё, скажем так, она не может прошивать там, допустим, толстые ткани. А мне это очень необходимо. Это для меня тяжело было. А в моей работе это необходимо. И поэтому промышленная машинка это прям вот очень нужна в таких вещах. Она прям очень спасает. Я ее прям обожаю. Я хочу звернутися до глядачів. От для тих, хто може десь не дуже вірить у свої сили, бачите, приклад Віти говорить про те, що можна приїхати, стати вимушеним переселенцем, все кинути, почати життя наново, і можна знайти можливість зайнятися тим, чим ти хочеш. Тому що Віта пішла на навчання, яке, я так розумію, було безкоштовне, тобто так, це конкурсне навчання, треба було пройти відбір. Серед 30 людей 5 тільки отримали фінансування, і таким чином Віта отримала можливість купити необхідне обладнання для того, щоб створювати те, що хочеться. Тому я наголошую про те, що потрібно вірити в себе і потрібно, потрібно просто не лінуватися, так, і робити, і працювати, працювати, вкладати багато зусиль у це. Добре. Ми говорили в сюжеті про тему екології, так? Про екологічність. Тобто вироби, які створюються, от навіть цей слінг створено з капюшону, з кофти, створено із вживаних речей. А чому саме цей напрямок? Чому для тебе важливо екоскладова? Ми в сюжеті почули про собак, так, про те, щоб не тестувались на собаках, але чому саме тканина має бути вживаною? Як це впливає на екологію? Ну, якщо брати, от я вчора недавно даже читала про статистику Greenpeace. Так. І вони там пишуть о том, що ежегодно производится 100 миллиардов единиц одежды в год. 92 миллиона тонн сжигается одежды, просто сжигается. А такие, например, как лакшери-бренды, вот, все свою одежду прошлого сезона они все сжигают, потому что они не могут себе позволить, чтобы она шла по бросовой цене. У них там влияет это на их имидж. Поэтому они сжигают. Я просто смотрю, ну, я считаю, что это очень даже здорово. Почему? Она ничем не хуже, чем новая ткань. Только на новую ткань, даже если взять со стороны производства, на производство какой-то футболки уходит больше 2000 литров воды.
просто на производство одной футболки. На джинсы там тоже что-то около 800 литров воды уходит. Это только вода. Если взять химию, которую красят, это же все уходит и в атмосферу, и в грунт. И мы потом это пьем, и этим дышим. Вот, а почему не использовать это? А твої клієнти, вони теж свідомі? Ну, свідомо йдуть до цього і купляють такі речі, у них є екологічна свідомість? Мені б хотілося в це вірити. Все-таки хочуть гарну сумочку, так? Да, да, да. І сумочку, і мені от таке, тільки з перламутровими пуговицями. Ну, можливо, вони подивляться сьогодні ефір і дізнаються, можливо, навіть глибше про цю тему, тому що не кожен над цим замислюється насправді. А навіть якщо не замислюється, то, в принципі, головне, що тобі вдається цю місію нести. А скажи, будь ласка, у тебе є дитинка? Наскільки получається, ну, ти приїхала, тут немає, я так розумію, родичів, батьків, кого? Правильно? Наскільки, скажімо, молодому підприємцю, так? Я завжди дуже щаслива взагалі бачити підприємців, тому що це піднімає нашу країну, це податки. Наскільки вдається поєднувати материнство із творчістю? Наскільки це важко? Чи навпаки, можливо, надихає дитина? В переривах. Между кормлением я шью. Тяжело. Иногда легко. Ну, справляемся. Бывает по-всякому. Ну, бывает так, что вот нет, мама, все, пошли гулять там или еще, не хочу я твое шить. А иногда, хорошо, мама, шею там, что-то там поделаю, какие-то игрушечки лего построю. Вот, то есть дает время. Иногда, конечно, ему тяжело, он хочет внимания, а я тут целый день рюкзак шью или еще что-то. Конечно, приходится как-то, как рыба в воде. Ну, давай сейчас мы сейчас погуляем, потом я буду шить. Или, ну, таким образом приходит. А что будет наступне? Зараз рюкзаки, сумки. Я хочу... Є вже щось в планах? Я хочу розширити. Так, ми трошки про це казали, але от що саме це буде? Буду пробувати. Тобто я вже починаю пробувати. Зараз це... И корзины для игрушек, вообще, в принципе, корзины для всего, да, для хранения. И лежаки для собак, я даже фартук парикмахеру шила. Мне так очень хотелось, то есть это могут и для барменов быть с кожаными вставками. Очень круто смотрится, ну, на мой взгляд. Тобто, получается, что тебе заносит так абсолютно в разные направления. А мне все нравится. Mm-hmm. Мне нравятся все эти переделки. Почему нет? Если можно из одежды шить что угодно. Полезное в быту, ну, что угодно. Ну, почему нет? Зачем тратить на новое... Ну, зачем, если оно выглядит не хуже, и даже лучше? Потому что это вообще авторское, оно у вас будет оно индивидуальное, эксклюзивное. Туда вложена душа. А ты веришь в это? Веришь, что речь какую-то энергетику имеет, которую вкладывает автор в нее? Конечно, конечно. Причем даже если ты в плохом настроении, или у тебя даже шить не получается, если ты в плохом настроении. На самом деле у меня все рушится, у меня там, мне приходится по 300 раз пороть, у меня не получается эти строчки или еще что-нибудь. Я уже себя знаю, я просто бросила все там. Завтра, через 3 часа подойду как-то вот таким образом я справляюсь с этим. Обязательно, это должно быть с хорошим настроением. Таке питання останнє в кінці програми прозвучало на початку. Про те, що хочеться увійти в історію. Хочеться, щоб на похороні сказали про те, що я була корисна. Як ти це собі бачиш? Похорони. Ні, ну це зовсім по-чорному. Що б ти хотіла, щоб про тебе сказали років за 20? От що це за людина? Як щоб тебе представляли? Я хочу, щоб прийшли всі в моїй... На тот момент, что я буду делать, я не знаю. Вот, чтобы они в этом пришли. И сказали, это она мне пошила. Это ее вещь. Ну, если я буду вещи тогда шить. Ну, или с рюкзаками, если это вдруг будет. Це людина, яка? Которая подарила красоту. Яка подарувала красу? Красу, корисну красу. На цій гарній ноті. Я думаю, що все вийде. Будемо закінчувати на цій гарній ноті. І я дуже вдячна за твій талант, який ти
розвиваєш навіть в таких непростих умовах життєвих, так? І я дуже хочу, щоб дійсно, навіть не через 20 років, а вже от, через рік-два, так і було. Тому що я завжди дуже радію, коли бачу, що Україна настільки багата на талановитих людей. А коли ще й талант підкріплюється соціальною користю, людина готова, уявляєте, продавати свої вироби і ще й певний відсоток віддавати на благодійність, віддавати на соціальні потреби, соціальні проблеми. Це дуже круто. Віта, дякую, що була сьогодні нашою героїнею. Спасибо вам, що пригласили. Творчих успіхів. А вам дякую за увагу і до зустрічі в наступному арт-ефірі. Вірте у свої сили. Все вийде.